Тому він проповідує про Божу любов. They want to hear about God's grace. Вони хочуть почути про Божу So he благодать. preaches on І God's він grace. проповідує про благодать They Божу. want to hear about God's forgiveness, Вони хочуть почути про about прощення, heaven, про небеса, about blessings. про благословіння. And so he'll preach about all those Тобто things. проповідує про те все. But they don't want to hear about hell. А про пекло вони не хочуть чути. So he said he will never І він каже, що speak about ніколи hell. він не говорить про пекло. Well, you can't be a man of God Неможливо бути людиною and Божою decide what Bible topics you are going і to avoid. вирішувати, що які слова в Біблії ти будеш виривати. If it's in the Word, Якщо це в слові, then we have to preach it, то ми зобов'язані проповідувати. whether it's popular or not Чи це popular. популярне, чи не популярне. Right now in the United States, Зараз в Сполучених Штатах it is not popular to preach about the role of women. непопулярно проповідувати про роль жінок. People don't want to hear that. Бо люди не хочуть цього чути. It is not popular to talk about Непопулярно marriage, divorce, and remarriage. говорити про розлучення, шлюб і повторний про шлюб, розлучення, People повторний don't шлюб. want to hear that. Люди не хочуть цього чути. Well, if we're going to be Якщо ми men of God, збираємося бути людьми then Божими, we preach the Word. тоді нам слід проповідувати слово. If it's in the Word, Якщо воно в слові, then we're obligated to preach it. то ми маємо проповідувати це. And we can't determine if it's popular or Ми not не popular. можемо визначати, популярне, оглядатися на те, популярне це чи не популярне. We just preach the Word. Ми просто маємо проповідувати слово. And there are some topics today that are very unpopular. І є якісь теми в наш час, які не популярні. The third command Третій наказ is to reprove. Це докоряй. Now, that's not the same word you have in 3:16, is it? It is. Okay. Is it the same? It's not, but Ну, це слово не таке, як не таке, як докір в 16-му вірші попереднього розділу. here is the idea of Тут ідея, you teach someone something що коли ти когось про щось навчаєш, and they believe it for a while, і людина вірить в це, but then they slip back якийсь into певний час, doubt. але потім відходить. They're not quite sure Тобто людина вже не зовсім впевнена в тому, що ти навчив. that they believe it anymore. І не впевнена в тому, чи вірить вона чи ні. So now you have to come back and reprove. Тому ти маєш піти і докорити. You need to convince them Маєш all over again. переконати заново переконати в чомусь. Ну, в такий смисл. And then the fourth command Четвертий наказ. is to rebuke. Четвертий наказ забороняй. In the Greek, this is a compound word. It's two words put together. Це складне слово в грецькій мові, воно з двох слів складається. And it means to stand before. Тут і означає воно стояти перед чимось. It's almost like a person is going in a direction that they do not need to be going. Це от ніби коли людина збирається йти в тому напрямку, в якому вона не повинна йти. And you get in front of them. You stop them. А ти стаєш попереду них. You stand in front of them. Стоїш перед людиною. This is the work of a preacher. І це робота проповідника. Ukrainian translation says for day. That's basically. А як просить? Запрещай. Запрещай, да. Оце, от заборона, це якраз якби смисл, який закладений в грецькому слові. That is good. Forbid. And then the fifth command П'ятий наказ is to exhort. переконуй. Нас ободряй. People need to be encouraged to do what's right. Да, підбадьорюй, скоріше. Люди повинні бути підбадьорені поступати правильно. We express confidence у нас обіцяє. in them. Відчувай? Ну, Віщуй. підбадьорюй мається на увазі. So we express confidence in them. We believe that they can do what's right. Треба їх заражати впевненістю. Ми маємо вірити, що вони можуть здійснити, поступити правильно. So the preacher shows optimism. Проповідник повинен показувати оптимізм.
that he believes in them and що він he's convinced that they вірить, can do what's що right. він переконаний, що вони зможуть поступати правильно. And this is to be done with great patience І and це слід instruction. робити з великою терпеливістю і з наукою. It's the word great that has always been difficult for me to understand. Great, that would be With all patience, does it say, or something like that? Just a second. Looking at the last part of verse 2. with all the long patience and teaching. That's Russian, and Ukrainian is just to convince them with patience and teaching. He doesn't have the word all or great, or the Russian does. Russian Всяким. does. Okay. The Greek does too. В російській мові і в грецькому перекладі також зі всякою терпеливістю, з усією терпеливістю, з наукою. So what's the difference between being patient В чому різниця між терпеливістю and having great patience? і коли в тебе повна, велика терпіння? Терпение, да, терпение. После терпения идет она терпение. After patience comes long patience. Степень нервной. So it's like the grade of your achievement, in patience. And the length of it? Because we can be patient with someone for a little while. Ну, And then можна we lose когось patience. терпіти якийсь короткий період часу, але якщо довго терпіти, ми вже втрачаємо терпіння. But if we have great patience, Якщо у нас довго терпіння, якщо у нас це велике терпіння, then we'll continue to work with them, and Тому we'll будемо give them time to grow. продовжувати з ними працювати, з людьми. Ми будемо допомагати їм зростати. I know I want people to immediately become mature in Christ. Мені ж хочеться, щоб люди відразу ставали зрілими в Христі. But that's not realistic. Але це не реалістично. People need time to Людям grow. потрібен час для того, щоб вирости. It's interesting that Paul Цікаво, що Павло experienced this same thing. переживає те ж саме. If you look at 1 Timothy chapter 1, Якщо подивитися на 1 verse Тимофія, 16, перший розділ, 16 вірш, does it say that Jesus Christ might demonstrate his perfect patience? all long patience, it says. Okay, that's the exact same thing that we had before too. І от в 16 вірші там написано, що Ісус Христос на першим мені показав усе довготерпіння. І це той самий смисл, який тут у нас в другому розділі, в 4 вірші, в 2 Тимофія. So the kind of patience that Jesus showed with Paul Тому довготерпіння, яке виявив Господь Павлу, is the kind of patience that we need to have with people. таке ж довготерпіння, таке ж терпіння, яке ми маємо виявляти іншим людям. And then he says that we should be with great patience and instruction. І він каже, що треба це робити з терпеливістю і з наукою. We need to constantly teach Маємо постійно навчати, and then reteach and потім reteach. заново вчити і вчити. Sometimes people are slow to understand, Інколи люди повільні в своєму розумінні, but we need to have that kind of patience. але нам слід мати таке терпіння. He explains in verse 3, У вірші 3 він пояснює, for the time will come when they will not endure sound doctrine. настане час, коли здорової науки триматися не будуть. That word for time І це слово «час» is the same word that he used in chapter 3 verse 1 це те ж саме слово, яке використовується в 3 розділі в 1 when he вірші. said that difficult times Там, де will ми come, говорять про тяжкі часи, які мають настати. and is the same word І that те he саме used in слово, 4:2 яке використовується в 4 розділі в 2 вірші. in time and out of Що time. вчасно чи невчасно. So there are going to be periods in ministry Тому будуть періоди в служінні, when people are not going to endure sound doctrine. коли люди не триматимуться здравої науки. This means they are absolutely not going to put up with it. Це значить, що вони абсолютно не будуть тримати. So if you start
preaching these messages that they don't like, Тому, якщо ви почнете проповідувати речі, які їм не сподобаються, then they're going to kick you out. то вас виженуть. If you are hired, they will fire you. Якщо ви найманий проповідник, то вас звільнять. They're not going to endure sound doctrine. Бо не будуть, вони не триматимуться хто буде здравої звільняти? науки. А? Кто будет звільняти? От ті, хто тебе наймуть. От А якщо те, вони кто меня нанимали, и зачем они мне... больше нет. якщо церкві не подобається те, що ти проповідуєш, якщо церкві більше хочеться почути лжеучіння, то вони тебе вижуть, вони не збудуть тебе терпіти, якщо ти будеш проповідувати А зачем здраво. тогда им нанимать, если они сами решают, лжеучение, не лжеучение? Лжеучителя ж появляються в процесі, лжеучення теж в процесі появляються. Ладно. Okay. He's asking, but how will they be able to hire me? Why did they hire me in the first place? And I said, the false teachings, they are not always there. They come up. False teachers come, arise in the church. Well, and they might have hired you because they expected you to tickle their ears. Може тебе наняли для того, щоб ти їм там, знаєш, розказував приємних. And then when you don't tickle their ears, they say, А ти їм не нашіптуєш там щось приємне. То Они сами себе могут говорить то, чего Они в не хотят. самообмане живут, если они... Да. So they're lying to themselves, Yes. basically. Yes, that's a good way of saying it. Зачем нанимать, что потом увольнять? Рассказывай все Наша это ця больше. порука. Да, это бухти мне про корабли. Бороздят. Notice that he says that they Зверніть увагу, will not endure sound doctrine. що вони не триматимуться здорової науки. That's that same word that we've seen several times already. І це те ж саме, що ми зустрічаємо вже кілька разів цей That термін. means healthy doctrine. Мається на увазі здорова, не хвора наука. It's the same as a doctor prescribing a Це medicine те ж саме, як лікар призначає лікування, that's going to make you healthy. яке тобі допоможе виздоровіти. But you're telling the doctor, I don't want that А medicine. лікарю кажеш, мені не треба ці ліки. The doctor says, but if you don't take the medicine, якщо you'll ти не not be будеш healthy. лікуватися цими ліками, то ти не виздоровієш. Well, the preacher of God's word Проповідник Слова Божого, is saying this is what's going to make you spiritually healthy. він каже, ось це слово зробить тебе духовно здоровим. But people are saying, А I люди don't want кажуть, that. та ні, мені це не треба. They're not going to put up with that. Не будуть вони терпіти цього не будуть. Instead, what they want is to have their ears tickled. Тут сказано, що вуха, вони будуть прагнути, щоб їхні вуха влещували. Tell them things that they like to hear. Вони будуть хотіти, щоб їм казали речі, які їм будуть подобатися. And they'll accumulate for themselves teachers І вони збиратимуть собі вчителів, in accordance with their own desires. які відповідають їхнім пожадливостям. The truth is, there are plenty of men that will preach error in the Ukraine. Правда в тому, що в Україні буде багато людей, які будуть проповідувати неправду. I know we have plenty of men that will preach error in the United States. Я знаю, що в Америці багато людей, які проповідують хибну Євангелію. They're hirelings. Вони They just are doing it for the paycheck. вони найманці і роблять це просто за те, що їм платять гроші. Церкви Христовой. А будуть такі випадки, що І виганяли? навіть церкви Христові. Будуть такі випадки, що виганяли, да, проповідники часто? What are any occurrences of like the Іменно church по firing лжеученню. preacher for teaching the truth? Yeah. We've had several of our graduates. Чимало наших випускників. А если община Десь не увлеклися хотела? якимись теченнями, да? А? Якимись теченнями увлеклися, да? Ні, їх виганяли, бо вони проповідували істину, а церква не хотіла. щоб. А, ти маєш на увазі, що Да, це в цьому що розумію. смісниця в цьому, а то за те, що вони уходили в... Да, в другие степени, если Они наоборот уходили, неправы. Ні, питання, чи було таке в Америці, він же ж говорить про те, що будуть лжевчителі, а церква, тут ж говориться про те, що віруючі
вони не будуть триматися здравого вчення, а будуть збирати таких учителів, може які бути- будуть їм щекотати уші. Це може бути те, що вони просто неграмотні у писанні за цього, чи просто їхнє бажання. Це бажання. Люди ж не хочуть чути, щоб їм казали, що гріх, каяться. В этом Це в світі сучасному Кость. абсолютно не прийняти. Кость. Actually, I was explaining Да what я you just вообще- said. And I said Сейчас, that подожди, дай же вопрос. the modern world is not like they don't want to hear about repentance, the guilt of sin, and all of those things. They want to hear something pleasant. Так, як той проповідник, про якого він говорив, що ніколи не використовує слово пекло, щоб люди себе добре почували. Кость, вопрос. Смотри, если эта церковь уходит в то, что проповедник, как я только что говорил, им это устраивает, то кто его уволит? Ну как церковь, если церковь с ним, он все нормально, она идет с ним. Другой проповедник с другой церкви придет и скажет: слышь, ты все, ты уже не проповедуешь. Кто уволит его? Если церковь его ти не устраивает. так зрозумів. Не, я сейчас вот это Дивись, хочу якщо понять. ти хороший проповідник, приходиш в церкву, яка не хоче слухати істину, то вона тебе вижене. От в цьому смисл. Вижен це вона Да не я сейчас за придумайте- другое хочу. Так, Это ти я придумаєш понимаю. гіпотетичну ситуацію, я тобі кажу. То, про що ми говорили, що хто кого вигане. Якщо ти проповідуєш правду, а люди не хочуть правду чути, вони тебе виганять. Если люди хотят, Якщо люди не хочуть слышать правду, вони тебе виганять. если люди хотят слушать то, что я говорю, но это неправда, Ну та це вже друге зовсім. а кто выгнать-то может? И как быть тогда с How такой about церковью? okay. Вот я за что. Okay, the question is, if a preacher comes to the church and starts preaching the error, Тогда and получается the church церковь accepts умирает, that, ну как бы если не в том. will the church Они же go платят astray зарплату. and Ты платить what зарплату would, сам идет. Ты шо? Ну ми помнимо, я поняла. how to react on that? Who would come and make him leave? Who should do that? That's why we have so many churches that have left the truth, is Ну, because от саме через of те bad багато leadership. церков залишають істину через погане лідерство. в You had церквах. somebody come in and start Тобто teaching. Вони вмирають від церкви. приходить людина в церкву і починає навчати хибного вчення. There's nobody to Ти oppose що? them. І ніхто не може протистати їм, So they led the entire church. і вони astray. відводять всю церкву. Тобто, звісно, а хто його уволить? Звісно, якщо їм подобається, що він Вона скаже. може І все, і вона може церковь називатися пропала. вона може називатися церквою